Таким це відділення було ще три місяці тому, а так воно виглядає зараз. Світлі коридори, оглядові та палати, нові меблі та привітний персонал. Зараз лікарі очікують, коли їм підвезуть медикаменти, і вже з понеділка готуються приймати перших пацієнтів. Все готово для роботи, для того щоб надавати медичну допомогу спеціалізовано хворим із слож захворюваннями, також виконувати оперативні втручання. Це малоінвазивні ендоскопічні оперативні втручання, які на сучасному рівні застосовуються в всій медицині. Колись військовий госпіталь мав лор-відділення, але після реформи збройних сил наприкінці 2000-х років його закрили, і спеціалізовану допомогу тут довгий час не надавали. Тоді залишилися лише лікарі. Війна все змінила. Зараз допомога професійних лікарів лор-напрямку стала життєво необхідною для військових. Якщо ми зараз візьмемо статистику. І від цієї статистики відкинемо бойову травму. То по хірургічним захворюванням на одному самому першому місці йде така патологія, як гайморіти, і всі їх ускладнення. Це і напрямок пластичної хірургії, пластичної це відновлення зовнішні обличчя. Тому і цей напрямок в цьому відділенні буде здійснюватися. Нове відділення розраховане на 18 ліжок. Таких умов та медостаткування, яке тут буде, немає жоден медичний заклад обласного центру. Переконують у госпіталі. До прикладу, вже навесні тут зможуть виконувати унікальні малоінвазивні операції на лор-органах. Лікуватимуться тут не лише військові та ветерани. У шпиталі готові приймати і цивільних. Ми цивільних не перестаємо приймати і під час ведення бойових дій, якщо є можливості і місця. Для чого потрібні цивільні? Тому що Цивільні дають нам рівень високоскладних, на жаль, захворювань, де ми підвищимо свою професійну майстерність. В армії служать люди молодого віку. Це практично до 45 років. А звичайна така важка патологія вона розвивається ну, в зрілому віці. У наступному році у військовому госпіталі хочуть відремонтувати ще й фізіотерапевтичне відділення та лабораторію і завершити облаштування стоматологічного відділення. Вікторія Поламар, Дем'ян Цегольник, для інформаційного випуску.